сейчас була четверта волна мобілізації. От я навіть коли в Дніпропетровську в госпіталі лежав, він уже наполовину забитий косящими. Призовниками, тих, кого можуть призвати якби на по мобілізації. Знаєте, є деколи такі життєві обставини, коли ти не сховаєшся і голову в пісок не сховаєш, думаючи, що воно тебе мине, що воно особисто тебе, там, твоєї сім'ї, воно не коснеться. Я не хотів би сказати, що, повірте, коснеться, але тут більше, якби, ну, мабуть, що звертаюсь до совісті цих хлопців. Не косіть. Хто як може, хто де може. Чимось допоможіть в першу чергу собі. Підіть в армію і переберіть собі це, не знаю, це почуття там, чи страху, чи чого. Почуття те, чого вам не дає до цього часу це зробити. Чого ви не можете піти там самі, чи в воєнкомат, чи ще куди-небудь і сказати, от я такий-то, такий-то, візьміть мене, будь ласка, я хочу іти там захищати свою країну, свою родину. Переберіть собі це і, ну і давайте, хлопці, щось робіть. Якось так.